Эдуарда Викторовича к Эдуарду Узали суду. Одночасно визначити запобіжний захід у вигляді застави для забезпечення виконання Жуковським Едуардом Вікторовичем обов'язків, визначених КПК України. Розмір застави визначити у розмірі 80 мінімальних заробітних плат у сумі 110 240 гривень, яка може бути внесена як самопідозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою заставодавцем на депозитний рахунок територіального управління Державної судової адміністрації в Одеській області. Підозрюваний або заставодавець мають право в будь-який момент внести заставу у розміри, визначеному в ухвалі про застосування запобіжного заходу від дотримання під вартою протягом дії ухвали. Покласти на підозрюваного Жуковського Едуарда Вікторовича у разі внесення застави та з моменту звільнення підозрюваного з під варти внаслідок внесення застави, визначеної у даній ухвалі, наступні обов'язки. Прибувати до слідчі ВСВ Южницького МВС України в Одеській області із встановленої періодичності. Не відлучатися з населеного пункту, в якому він зареєстрований, переживає або перебуває без дозволу слідчого прокурора або суду. Повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця переживання та місця роботи. Здати на зберігання старшому слідчому СВ Южницького МВС України в Одеській області Антону Міліці Ріпейському свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну. Роз'яснити підозрюваному, що у разі внесення застави, визначеному дані ухвалі розміру, оригінал документу з відміткою банку, який підтверджує внесення на депозитний рахунок територіального управління Державної судової адміністрації Одеської області коштів, має бути поданим в уповноважені службові особи Одеського слідчого ізолятора Державного департаменту України з питань виконання покарань в Одеській області. Після отримання та перевірки протягом одного дня документа, що підтверджує внесення застави, уповноважена службова особа Одеського слідчого ізолятора негайно має здійснити розпорядження про звільнення Жуковського Едуарда Вікторовича з-під варти та повідомити усне письмо старшого слідчого СВ Южницького МВ ВМС України в Одеській області, лейтенанта міліції Репецького, прокурора міста Южної Одеської області та слідчого судді Южного міського суду Одеської області. У разі внесення застави та з моменту звільнення підозрюваного з-під варти внаслідок внесення застави, визначеної даній ухвалі, підозрюваний зобов'язаний виконувати покладені на нього обов'язки, пов'язані із застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави. Роз'яснити підозрюваному, що якщо він, будучи належним чином повідомлений, не з'явився за викликом до слідчого прокурора, слідчого судді, суду без поважних причин, чи не повідомив про причини неявки, або якщо порушив інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави та зараховується до спеціального фонду Державного бюджету України і використовується у порядку, встановленому законом, для використання коштів судового збору. З моменту звільнення з-під варти у зв'язку з внесенням застави підозрюваний Жуковський Едуард Вікторович вважається таким, до якого застосовано запобіжний захід у вигляді застави. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду Одеської області протягом 5 днів з дня її оголошення. Судове засідання закінчено. У мене питання. Ви матеріали діла читали? Хто читав матеріали діла? Давайте не будем устраивать. Нет, будем. Сейчас. Почему вы решили, что я не женат и что у меня нет детей? Потому что такие показания давали исследователи. Какие? Кто давал показания? Я следователю давал показания. Я четко объяснил, кто моя жена, он записывал фамилию моей жены. В протоколе, паспорт читал кто-нибудь? В вашем протоколе не указано. У вас есть мои документы. Вы имеете право собрать документы, подтверждающие, что у вас есть жена, есть свидетельство о браке. У меня эти документы изъяли, в них все написано. И в протоколе при опросе я указывал фамилию моей жены. У вас есть дети, вы должны предоставить документы. Если есть у следствия, сослаться на то, что следователю вы предоставляли данные документы. И имеете право в течение 5 дней обжаловать определение, если вы не согласны. Также это имеет право и прокурор, и остальные участники судебного заседания. Заседание окончено, пожалуйста, прекратите. Собирать материалы, чтобы...